10% від ВВП і майже половина бюджету країни. Саме стільки грошей торік переказали в Україну заробітчани. Це рекорд за всі роки. Аж 14 мільярдів доларів підрахували у Світовому банку. Зараз за кордоном, за різними даними, від 5 до 10 мільйонів українців. Але до виборчих списків включено лише близько півмільйона, а проголосували в першому турі 31 березня лише 53 тисячі. Чому так мало? Не хотіли чи не змогли? Запитувала Олена Абрамович. Варшава, 31 березня. Черги під дільницею тут від світанку. Та все одно до вечора кілька сотень людей проголосувати не встигли. Час роботи дільниці навіть довелося подовжити. Тут віддали свої голоси 4600 українців. Загалом у Польщі працювали ще 3 дільниці. У Німеччині – 5. І черги всюди. Приємно бачити, як багато громадян України хочуть проголосувати на виборах президента України. Гордитися можна було й українцям в Африці. Приміром, Люба Шара подолала 4 тисячі кілометрів із Кенії до Південно-Африканської Республіки, бо дільниця в ПАР – одна на 16 країн. Респект усім, хто прийшов, написав після виборів міністр закордонних справ Павло Клімкін. І здивувався, чого ж так мало? У 2014 році на закордонних виборчих дільницях проголосували майже 73 тисячі українців. У першому турі цього року – ледве більше 53 тисяч. Якась гірка виходить арифметика. Ще гіршою арифметика видається, якщо врахувати, скільки реально українців за кордоном. Державна міграційна служба говорить про понад 3 мільйони тих, хто працюють на постійній основі. А ще ж є студенти та заробітчани по безвізу. Загалом держреєстр фіксують 6 мільйонів українських виборців. Виходить, з цієї кількості проголосували менше 1%. Звичайно, офіційна статистика щодо явки на закордонних дільницях не така невтішна, бо у виборчі в списки внесли менше півмільйона громадян. Куди ж поділися всі інші? Їдемо з'ясовувати. У Бельгії чи не найбільше наших заробітчан – в Антверпені. В одному з парків зустрічаємо Назара з Івано-Франківщини. Працює по безвізу, не голосував. Там просто так думав, що ми буде їхати. Без знав, що хтось їхав, то і поїхав. А наших тут 3-4 тисячі, каже священник місцевої української церкви. Підходили, радились, хотіли голосувати. Та після оголошення переліку документів зрозуміли – вибори не для них. Оскільки більшість людей тут працює на різних роботах і не завжди мають якийсь офіційний статус, то з тої причини просто люди не могли прийти в посольство і зареєструвати себе, щоб там проголосувати. Пані Марія зі Львова уже 7 років, як легалізувалася, і має право голосувати. Але теж не поїхала, як і чимало її земляків. До нас приїхали, мабуть, з консульства вже в останню неділю перед виборами. І так скоренько пояснили, як то можна зробити. Звичайно, в останній тиждень це вже було запізно, щоб хтось їхав в Брюссель. Бо, ну, розумієте, що всі люди приїхали заробити, вони в першу чергу йдуть заробляти гроші. Реєструватися як виборці змушені всі, в кого не постійний дозвіл на проживання, а на рік чи півроку. Або ж то просто за кордоном тимчасово, на навчанні чи по безвізу. Для початку мінімум за тиждень до виборів потрібно приїхати до українського консульства і вже тут або стати на консульський облік, або подати заяву про тимчасову зміну місця голосування. Дві різні процедури, два різні пакети документів, і вже сам цей факт заплутує і відлякує багатьох людей. У Брюсселі голова виборчої комісії під час першого туру запевняв, приїхати і подати заяву на зміну місця голосування можуть усі, і навіть у вихідний. Ми, якщо не помиляюсь, 142 заяви ми прийняли, і всі ці люди зараз в списку виборців. І заробітчани, і люди, які приїхали на лікування, і ті, хто приїхав на симпозіум на 2-3 тижні. Та перед другим туром риторика змінилася. Заяви приймати чомусь перестали. Всі ці питання вирішуються через консульський відділ в Києві. Чому ви могли це робити в першому турі, а в другому не можете? Скажу, що інструкції, які ми отримали, ми працюємо по ним. Що саме змінилося в інструкціях, голова комісії не зміг толком пояснити ні нам, ні людям, які приїхали подавати заяву. Мені сказали, що не можуть поставити на консульський облік, тому що я тимчасово тут знаходжусь.
відповідно, ви теж не можете прийняти від мене заяву. І що тепер робити? Треба було подбати про це ще в Україні, каже голова комісії. Попри той факт, що до офіційного оголошення другого туру, 8 квітня, заяви не приймалися. Я, наприклад, була у Києві, так? Я проголосувала 31-го. 3-го я сюди приїхала числа. Я не знала, чи взагалі буде другий тур, як я могла зареєструватися в Україні. Занадто складна процедура реєстрації – головна перешкода на виборах для наших громадян за кордоном. З тих, що не голосували, 25% були через процедурні реєстрації були дуже складними. І це є приклади, як що треба до виборів приїжджати і реєструватися, і тоді треба другий раз приїжджати голосувати. Як бачимо, скажімо, брати, наприклад, Канаду, в Канаді є три дільниці, де треба кілька годин добиратися. Спростити усе могла б електронна реєстрація, каже Віолета Москалу. Вона доктор філософії, викладає в університеті Франції і паралельно бореться за зміну виборчих законів на батьківщині. Чи є вже один законопроект в Верховній Раді 153, який передбачає можливість якраз подачі заяви з тимчасовою зміною адреса для голосування для тих, що за кордоном, не їхати в посольство, да, тобто і втратити цілий робочий день і знову великі гроші, а зробити це онлайн. Ще один проект закону, каже Віолета, про можливість голосування поштою, як це давно працює у Франції. Втім, така практика в країнах, де можуть масово скуповувати голоси, не спрацює, запевняє депутат з Молдови. Там таку систему уже тестували. Но нет доверия к этим новшествам, потому что всегда есть какое-то подозрение. А вдруг кто-то будет это использовать, и откуда ты знаешь этот конверт, откуда пришел, кто голосовал, тот гражданин или другой за него проголосовал. Виходом для Молдови стало відкриття додаткових дільниць. Не лише в консульствах та посольствах, а й на території шкіл і навіть магазинів. С помощью посольств и с помощью вот этого предварительной регистрации мы выяснили, где больше молдаван проживает. Например, у нас, если говорить о Восточной, о Западной Европе, у нас больше всего молдаван в Италии. У нас в Италии, по-моему, 25 избирательных участков. Україна натомість відкрила в Італії лише 4 дільниці. Загалом за кордоном їх 101. Пропускна здатність усіх до 300 тисяч людей. Це навіть менше, ніж кількість зареєстрованих виборців. Олена Абрамович, Ірина Іванова, Іван Єрмаков. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер».